Новий сезон дворового футболу у Чернігові відкрито. На полі стадіону «Хімік» у поєдинку за суперкубок зустрілися минулорічні тріумфатори. Чемпіон вищої ліги «Холдинг» та володар кубка «Стріла». Інтрига в матчі тривала недовго. «Холдинг» швидко показав на полі, хто є фаворитом зустрічі. Гравці в синьо-білій формі відвантажили суперникам 8 м'ячів. «Стріла» відповіла лише одним влучним ударом. У підсумку 8-1 на користь чемпіона. Хорошо закончили сезон, много выиграли в мини-футбол. Потом плавно перестроились уже на поле, подготовились. И, в принципе, была задача у нас выиграть суперкубок, так как команды, которые три раза подряд его выиграют, оставляют его себе. Мы выиграли второй раз, то есть у нас еще в планах на следующий год попробовать завоевать его еще раз. Ничего не получилось, борьба была только, наверное, в первом тайме более-менее. Мы настраивались на очень тяжелую игру, как и получилось. Немного не доиграли, немного не добегали. Первая игра сезона показала то, что есть слабые места, но мы их будем в протяжении сезона усиливать. Попереду у команд довгий і насичений сезон. Дворова ліга стає все більшою. Цьогоріч вже 58 команд беруть участь у змаганнях. Крім цього, незабаром стартує і юнацька першість. Кожен рік ми увеличуємося в кількості. З прошлого року у нас проходить юніорська ліга. Тобто, ребята, теж ми з себе ростимо нове покоління футболістів. И, ну, я, так скажем, объективно считаю, что наш дворовой футбол, он самый розвинутий во всей Україні. «Холдинг» ставить собі за мету знову стати чемпіоном. У «Стріли» завдання потрапити до трійки кращих команд вищої ліги. Сезон у дворовому футболі триватиме з весни до осені. Заключні ігри проходитимуть на початку листопада.